Ганна. Це перший будинок у Бородянці, і перші обстріли почалися тут 1 березня. Матір шукаю, Сігачу, Милу Олександрову, 51-го року народження. Поки що невідомо, скільки ще тіл знайдуть у цій братській могилі. Туалет, ванна влетіли, кухня повністю. Так, обув побачив, їх вона. Все. 28, 29, 30, 31, п. Вона 5 днів по ночам виловлена. Ото в неї стало, а мене стало. Ми трохи відкопили.